що саме тут будують, краєм вуха Ганна вже чула. Сподівається, що у спортивну секцію приведе колись сюди і свого малого. Коли не було тут стадіону, то ми тут діти їздили на ровері, це було великий плюс. Тут діти бавилися, гуляли. От, але якщо будемо щось шукати, якщо дійсно це буде потрібно, де дітей можна буде зводити і щось хороше, то тільки за. У будівлі внизу будуть душові та роздягалки, дві сауни та навіть процедурні кабінети, а між другим і третім поверхами – дворівневий спортивний зал. А садочки, школи будуть це використовувати? Можуть і садочки, школи. Так, але це буде в денний час, а ввечері можуть використовувати і мешканці. Тут буде велике приміщення, буде великий спортивний зал, куди зможуть ходити дітки з інших шкіл. І також буде велика площадка, де можна буде займатися різними видами спорту, то в основному літніми. Саме тому майданчик і матиме не тверде, а піщане покриття. Зручно має бути усім, навіть тим, у кого потреби особливі. В школі навчається 27 дітей з особливими освітніми потребами. І це в першу чергу було продумано для них. Через те ми і запланували вже в будівництві цього спортивного комплексу навіть ліфт, який буде піднімати дітей з особливими потребами і взагалі людей з особливими потребами ліфтом на другий, третій поверх. Будівництво запроєктували на 3 роки, але більшість робіт, можливо, вдасться завершити швидше. Ми би хотіли протягом цього року, було б логічним продовженням повністю закрити цей корпус, щоб він не руйнувався під впливом погодних умов. Спортивний комплекс біля школи коштуватиме 14 мільйонів гривень, але будують його за міські кошти. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий, головні новини Львова.